Пригода гэтая не так давно была. Чижу, а силы ён, як ведомо, не мае. Ворона приступае. Скажи, ці я подобна до орла? І бач, чиж, з вороною не жарти, а власний хахалок чого-нибудь, ди варти. З усім орол, отказыває чиж, вороні клятий скльон. Ну, то ж бо то, глядишь, с ласкавой просьбой прокаркала ворона и полетела стуль далей. Усё то и бачиш, здивився Віробей. Браток, ці ж овочей не маєш, орлом ворону називаєш. Засоромившися, чиж так почав казать. Я гэтым не зрабіў благого, дай Бог орла вороной не назвать. Ворона же орлом нічого.